на 7/7 пригоди всім. Російський диктатор збирається 16-17 травня відвідати Китай. Там він планує зустрітися з Сі Цзіньпінем. Повідомляється, що під час поїздки лідери Росії та Китаю обговорять питання партнерства і стратегічної взаємодії, а ще обміняються думками з найактуальніших міжнародних і регіональних проблем. Також, за даними російського видання, яке повідомляє цю інформацію, Путін і Сі Цзіньпінь візьмуть участь в урочистому вечорі з нагоди 75-річчя встановлення дипломатичних відносин і відкриття кроків культури Росії та Китаю. Ну і підсумками ось цих переговорів має стати підписання спільної заяви та низки двосторонніх документів. Ну і не забувайте, що Сі Цзіньпінь був одним із небагатьох, хто, я нагадую, привітав Путіна з переобранням на посаді правителя Російської Федерації та заявив, що Китай налаштований підтримувати тісний зв'язок з Росією для просування їхнього партнерства. Ну і що головне, все це в той час, коли у Франції, я теж нагадаю вам, під час зустрічі з Макроном Сі заявляв, що не постачатиме зброю Російській Федерації. Але саме Китай допомагає утримувати російську економіку на плаву, ба більше він постачає в країну споживчі товари, які більше недоступні на західних ринках через санкції. Ну і допомагає взагалі зараз утримувати російську економіку на плаву. Знову ж таки, постачаючи в країну споживчі товари, які більше недоступні на західних ринках через санкції. Ось така от ситуація. Тому знову, що я тут ще можу додати? Коли ми бачимо, що відбувається зараз на міжнародній політичній арені, я хочу лише нагадати, донатьте, будь ласка, на Збройні Сили України. Бо, бачите, говорять одне, збираються робити одне, ну а по факту маємо зовсім інше. Вони всі між собою там домовляються, і вони думають виключно про власні інтереси і про своє збагачення. Тому нам тут що залишається? Менше сваритися, а більше допомагати Збройним Сил України. Бо, як я вже казала, можна багато нарікати на уряд. До речі, про уряд. Щойно стало відомо, що уряд покликав виконання обов'язків міністра агрополітики на Тараса Висоцького, а от крісла міністра інфраструктури тимчасово займе Василь Шкураков. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Так от, Кабінетом міністрів України тимчасово покладено виконання обов'язків наступним чином. Міністра аграрної політики та продовольства України на Висоцького Тараса Миколайовича, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України на Шкуракова Василя Олександровича. Ось так от виглядають кадрові ротації в українському уряді. І про це ми також говоримо, бо зараз знаю, що багато хто обговорює те, що відбувається у Кремлі, та яка нам різниця до того, що відбувається на болотах. Це в жодному разі не відміняє того, що вони не збираються зупинятися, бо більше вони лише нарощують свою військову потужність задля того, щоб далі йти і окуповувати Україну. Тому знову повертаємося до головного питання – підтримки Збройних Сил України.